У нас є в місті проблема, ми всі про неї знаємо, що не всі діточки можуть відвідувати дитячий садочок. Але ми робимо все для того, щоб така можливість з'явилася у всіх. В цьому році ми відкриємо більше 20 додаткових груп. Це, до прикладу, минулими роками відкривалося 3-4. І в найближчі декілька років збудуємо, будуємо, реконструюємо нові дитячі садочки. Я хочу побажати, щоб в цій установі, навчально-виховному комплексі «Лідер», було затишно, лунав дитячий сміх, щоб дітки наші розвивалися і зразу переходили вчитися в школу. Дошкільна освіта і можливість дитини привезти в садочок до педагогів, до вихователів надзвичайно збільшує шанси дітей потім успішно навчатися в школі. І тому нас так серце болить, що ми не можемо забезпечити кожній дитині можливість навчатись в дошкільному закладі. Така проблема характерна була і є для міста Чернівці, де 147 дітей на 100 місць. Фактично, ми відкриваємо обійми і збільшуємо шанси на якісну освіту для всіх цих прекрасних, чудових дітей. Я хочу побажати усім, щоб нашим дітям було радісно вчитись і виховуватися в цьому дошкільному закладі, а потім взагалі в цілому в навчально-виховному комплексі «Лідер». Хай це буде лідер, який виховує майбутніх лідерів, лідерів свого життя і лідерів цієї країни. Я побачу, мала так злапала мікрофон, що точно буде лідером. Мінімум буде депутатом парламенту.